От рано встану, я просто так, що там зготовила, мене сюди тягне, я не преувеличую, ну просто тягне сюди прийти, хочеться допомогти. Рік робить маскувальні сітки для українських воїнів хмельничанка Надія Крутенчук. Жінка розповіла, вона на пенсії і до справи береться щодня. Науку плетіння, каже, опанувала миттєво. В нагоді став вишивальний і в'язальний досвід. Я собі в'яжу, я пісні українські співаю. У мене батьки любили співати, старі оці, навіть вої, там, які ще колись про героїв співали пісні іменно українські. Я собі стою, співаю і думаю, може хлопцям там ця пісня передасться. Відшукайте, привіт передайте, і скажіть ви дівчиноньці тій, нехай вірно мене дожидає, бо я скоро вернуся у свій дім. У вільний від роботи час разом з Надією Крутенчук протягом року плете маскувальні сітки її донька Інна. Каже, така підтримка українських захисників – спільне рішення. Я не втомлююсь, ви знаєте, напевно, наоборот, ну, якби на вихідні, да, йдеш, і тут наоборот віддихаєш, летіння. Ну, я думаю, що це як натхнення на щось краще. Віра в перемогу. Це зараз саме головне. Мама з донькою роблять маскувальні сітки в спорткомплексі Хмельницького національного університету. Їх створення з березня минулого року тут ініціював благодійний фонд «Мир та відродження», розповів волонтер Кирил Постоловський. Каже, за рік хмельничани виготовили 2000 сіток загальною площею 40 тисяч квадратних метрів. Рекорд, за словами волонтера, становить близько 70 зроблених за день сіток. Їх, говорить, відправляють військовим на різні напрямки. Цими сітками накривається все, що можна. Бліндажі, окопи, техніка, все, на що військові просять. Кілька тижнів плете маскувальні сітки подружжя Татарових з Херсонщини, яке нині живе в Хмельницькому. Пані Зінаїда каже, так з чоловіком Віктором наближають перемогу України. Ми, пенсіонери, нічим більше не можемо допомогти. На остановці побачили об'яву і от вирішили сюди прийти. Прийшли, попитали, кажуть, що потрібно допомагати. От ми вирішили таким образом допомагати. Останнім часом, за словами волонтера Кирила Постоловського, охочих робити маскувальне покриття меншає. На початку в нас були ситуації, що за день могло бути 2000 людей приходом. А зараз, на жаль, от ви самі бачите, що людей не вистачає. У нас є сітки, в нас є тканина, все готове, от тільки руки потрібні. Віктор Татаров з Херсонщини каже, зробити маскувальну сітку зможе кожен, хто має бажання. І ділиться власним досвідом. В'яжу, як можу. В принципі, не важко. Плестимуть сітки, за словами волонтера Кирила Постоловського, поки буде така потреба. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.